Ми бачимо, що впроваджувані владою заходи, вони спрямовані в основному на те, щоб обмежити скупчення людей і мінімізувати ризики значного поширення хвороби. Ми пропонуємо, що має бути розумний карантин, коли і вживаються заходи для обмеження розповсюдження хвороби, бо очевидно, що наша медицина до цього не готова, але в жодному випадку не вбивається економіка. Тому що питання безробіття – це сьогодні ключове для більшості українських громадян. От станом на кінець 2019 року в Україні було 1,5 мільйона безробітних. Сьогодні ми бачимо повідомлення Міністерства економіки, кількість нових людей, які втратили роботу, 336 тисяч. Це лише в квітні місяці. До кінця року прогнозується ще зростання кількості безробітних, орієнтовно 1,5-2 мільйони українців. Давайте ще згадаємо про 2-3 мільйони заробітчан, значна частина яких повернулася із-за кордону. Тобто до 7 мільйонів українців можуть залишитися без роботи. І тому тут ключове завдання – це вжиття заходів, не просто декларації, а конкретних рішень, які допоможуть цим людям пережити цей складний час. Давайте пам'ятати про те, що сектор малого і середнього бізнесу є визначальним для української економіки, тому що там виготовляється 64% доданої вартості продукції, і це в основному люди, які сьогодні втратили роботу. Тому ми вважаємо, що парламент, уряд мають невідкладно прийняти рішення, які підтримують малий і середній бізнес, які сьогодні виявився, по-перше, він критично важливий для української економіки, а по-друге, він найбільш вразливий в умовах пандемії. Тому що зупинилися в основному виробництво, де працюють невеликі підприємства. Ми вважаємо, що треба зробити все для того, щоб стимулювати створення нових робочих місць. Зокрема, і бізнес чекає, от я дивлюся, очікування нашого національного бізнесу. Це зменшення податків, єдиного соціального внеску та компенсації, зокрема, на продовження виплат заробітної плати для тих людей, які втратили роботу. Оці є очікування бізнесу від державної підтримки. Не декларації, не скасування штрафів. Це безумовно важливо, але скасуванням штрафів сім'ю не нагодуєш і зарплату людині не заплатиш. Тому треба максимально все робити для того, щоб стимулювати не лише збереження старих робочих місць, а й створення нових робочих місць. Наприклад, звільнення від сплати податків тих підприємств, які зараз беруть на роботу людей і створюють нові робочі місця. Звільнити їх до кінця року від сплати податків. Звільнення від сплати єдиного соціального внеску для підприємств постраждалих галузей, ну хоча б на квартал, на два квартали. Відстрочка у сплаті інших платежів. Доступні кредити. Національний банк повинен знижувати негайно процентну ставку по кредитах і давати, як це роблять інші країни, доступні кредити для малого і середнього бізнесу. Наприклад, автоматичне продовження ліцензій на заняття діяльністю. Тому що ті підприємства, які, наприклад, ліцензія в яких закінчилась у квітні чи в травні закінчується, вони повинні її продовжувати. Їх треба автоматично продовжити ці ліцензії, щоб люди працювали, підприємства працювали. Реструктуризація кредитів і цілий ряд інших заходів, які критично важливі для того, щоб підтримати мільйони людей у цій ситуації. Тобто соціальний захист тих громадян, які втратили роботу, зокрема через фонд зайнятості, через виплати по допомоги по безробіттю і стимули, податкові стимули для малого і середнього бізнесу, для того, щоб вони зберігали робочі місця. Ми всі ці напрацювання публічно пропонуємо уряду, щоб вони брали і робили. Тому що ми всі в одній лодці і надзвичайно важливо, що мільйони людей, а я ще раз кажу, що в зоні ризику втрати роботи мінімум 7 мільйонів українців. І не дай Бог, якщо вони після карантину вийдуть і не буде чим працювати і годувати свою сім'ю. У більшості цих людей і так немає запасів ніяких для того, щоб навіть місяць бути на карантині. Тому уряд повинен вживати всіх заходів, переглянути бюджет і допомогти людям, малому середньому бізнесу у вирішенні цих проблем.